Які документи має право вимагати інспектор під час перевірки? Саме це розповідаю у цьому ролику. Останнім часом в засобах масової інформації досить багато чуток про те, що почнуться суттєві перевірки бізнесу. Щоб бути готовим, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, бо я все в деталях, практично, чітко, коротко розповідаю. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Насправді, головним критерієм, який визначає, які саме документи вам потрібно буде під час перевірки, це вид перевірки. Залежно від того, яка служба вас буде перевіряти, а також залежно від того, що буде написано в наказі про перевірку по відношенню до вас, будуть і відрізнятися всі документи, і зараз ми це будемо розбирати. У цьому відео в більшості будемо говорити саме про податкові перевірки, трішки задінемо перевірки Держпраці, а також частково задінемо перевірки поліцією на дотримання карантинних вимог. Саме ці три види перевірок зараз найбільш поширеніші. Всі решта види перевірок, вони трапляються досить невелику кількість раз, майже одиничні, тому вони майже не актуальні для більшості людей. Почнемо із самого простого. Поліція станом на зараз може контролювати підприємців на дотримання карантинних вимог. Таким чином, поліція може перевіряти, чи є у вас маски, чи є у вас антисептики, чи є у вас графік прибирання приміщення, провітрювання приміщення, чи є журнал замірів температури, а також чи дотримується підприємство комендантського часу, якщо такий час встановлено. Якщо з цими всіма графіками, журналами все в порядку, переживати не варто, ви легко пройдете перевірку карантинних вимог, але на практиці те, що я бачу, більшість підприємців щось завжди немає. Це, зокрема, по тій причині, що в зв'язку з тим, що постійно карантинні правила міняються, тяжко відстежити побутовому підприємцю, що саме зараз потрібно мати. Але насправді в більшості випадків скасувати штраф за порушення карантинних вимог через суд досить просто. Про це я вже розповідав неоднократно у своїх відео, тому якщо вам цікаво, що робити, якщо на вас наклали штраф за порушення карантинних правил, запрошую вас переглянути відео за посиланням в підкастці, воно точно для вас буде корисним, я розповів, як скасувати через суд штраф за порушення карантину. Найбільш неприємна та неочікувана перевірка – це перевірка Держпраці. Саме вони мають право без попередження прийти і перевіряти, чи є у вас неоформлені працівники. Крім того, ті штрафи, які Держпраці може накладати, вони є досить суттєвими, і це теж неприємно. При проведенні перевірки Держпраці у вас може вимагати такі документи. По-перше, це накази, як про прийняття на роботу, так і про звільнення з роботи, так і про переведення, можливо, якісь внутрішні, накази про відпустки і тому подібні накази, які приймаються по відношенню до ваших кадрів. Крім того, Держпраці вимагає облікові картки працівників, штатні розписи, трудові договори і відомості про нарахування та виплати заробітної плати, табель обліку робочого часу в Держпраці буде вимагати, і також Держпраці може вимагати графік відпусток. Насправді, треба розуміти, що Держпраці в більшості, коли приходить на перевірку, вони вже частково підготовлені, з державних реєстрів вони знають, скільки повідомлень про прийняття працівників ви подали і чи подавали ви взагалі такі повідомлення, вони знають вже ту інформацію, яку ви відображали в звітності за свою найману працю, тому в більшій мірі вони будуть готові. Вони тільки перевірять ваші локальні документи, які ви мусите мати на місці, які я перелічив. Якраз на основі всіх цих ваших документів, які є всередині в підприємстві, всіх цих звітів, які ви мали подавати, інспектор і визначає, чи є якісь порушення, чи немає порушення. Саме типове питання на цьому етапі виникає наступне. Якщо в мене немає якогось документу на місці, чи можу я його додати потім? Зазвичай для більшості документів ви можете їх додати протягом 10 робочих днів з моменту проведення перевірки. Але не всі документи можна додати, тому що деякі документи, наприклад, не можна доробити заднім числом. Наприклад, повідомлення про прийняття працівника на роботу ви мусите подати за день до початку роботи. Тобто, якщо до вас прийшов інспектор і бачить, що працівник не оформлений і за нього не подано повідомлення, ви вже його подати не зможете, тому що ви мали повідомлення подати ще вчора, якщо працівник почав працювати сьогодні. Крім того, варто розуміти, що навіть якщо на вас наклали штраф, не варто розчаровуватися, бо ви завжди маєте право довести свою правоту в суді, оскаржити штраф в суді. Я вже неоднократно розповідав, як це робити. Зокрема, запрошую вас переглянути моє інше відео, в якому я розповів, чи варто судитися з податковою та Держпрацею. Забіжу наперед, варто, і в тому відео я розповів, чого можна від цього очікувати.
Ну і найбільш специфічна перевірка – це перевірка податкової, тому що від неї завжди складно прогнозувати, що можна очікувати. Відверто кажучи, саме документальні перевірки, де перевіряють повністю всю вашу діяльність за останні 3 роки, проводять досить рідко. І навіть не враховуючи те, що зараз мораторій, такі перевірки не можуть проводити, навіть коли нема мораторію, такі перевірки не найчастіші. Найчастіше, наприклад, роблять фактичні перевірки на дотримання касової дисципліни в тих підприємців, які мають касові апарати. Такі перевірки можуть проводитися без попередження. Також податківці постійно проводять і камеральні перевірки. Суть камеральної перевірки полягає в тому, що вони перевіряють, чи правильно ви заповнили звіти. Якщо є якісь помилки, вони за це можуть штрафувати. Крім того, на камеральній перевірці податківці можуть виявити наступну річ. Наприклад, представимо собі, що ви задекларували 500 тисяч гривень доходу, але інші підприємства, які вам платили, подавали звіт 4DF і сукупності всі задекларували, що заплатили вам 600 тисяч доходу. Відповідно, є розбіжність. Ви призналися чесно, що заробили 500 тисяч, про вас задекларували інші підприємства, що заплатили вам 600 тисяч, виникає питання, а де ще взялося понад нормових 100 тисяч? І в такий момент податкова, скоріш за все, відправить вам запит з проханням пояснити, що це за ситуація, ну і напевно, що внаслідок того проведе перевірку. Які документи по факту може запитувати податкова? В першу чергу, це виписка із банківського рахунку. Виписка із банківського рахунку відображає всі ваші обороти, які проходили по цьому рахунку. Крім того, в виписці по банківському рахунку податкова зазвичай може читати там оплата згідно рахунку, оплата згідно договору, оплата згідно накладної і тому подібні речі. Якраз відповідно ці договори, ці накладні, ці рахунки на оплату, які ви виставляли, буде первинним документом для розшифровки суті господарської операції. Тобто, якщо є оплата згідно рахунку 100 гривень, ви мусите показати податковій цей рахунок, який ви виставляли, щоб податкова могла перевірити, за що ця оплата. Якщо пише, що оплата згідно договору, податкова буде дивитись договір і так далі. Крім того, найголовнішим документом у ФОПа є облік доходів. Раніше облік доходів вівся за допомогою типової книги обліку доходів, яка реєструвалася в податковій. Зараз цей облік ведеться в довільній формі щомісячно. Наприклад, ви можете щомісячно надрукувати виписку з банківського рахунку про загальний свій оборот. Таким чином ви в вільній формі ведете облік доходів. Також на цьому етапі досить типовим є питання, чи маю я віддати в податкову оригінал документу, чи це може бути копія. Згідно з закону, податківці чи якісь інші інспектори без рішення суду не мають права у вас вимагати первинний документ в оригіналі. Тим більше вони не можуть його вилучати в оригіналі. Ви їм можете надавати для ознайомлення належним чином завірену копію. Це означає, що на документі пише копія вірна, дата, підпис. Крім того, всі документи, які ви надаєте інспекторам, мають бути завірені підписами. Вони не можуть бути без підпису, там не може бути скан-копія підпису, має бути підпис в оригіналі або електронно-цифровим ключом, або звичайним підписом від руки. Печатка на документах не є обов'язковим реквізитом, обов'язковий реквізит є підпис, ну і звичайно всі ідентифікаційні дані, які ідентифікують, хто кому продав, що саме продав і за скільки. Типовим питанням на цьому етапі є, а розкажи конкретно, що за документи мають бути. Перелічую вам загальний список. Це можуть бути рахунки фактури, інвойси, акти приймання передачі, видаткові накладні, товарні чеки або квитанції, договори, або, наприклад, транспортні накладні. Це може бути будь-який документ в залежності від суті ситуації і від суті господарської операції, тобто від суті угоди, яка відбулася. Первинні документи вам може видати тільки постачальник. Іншого джерела для вас первинного документу офіційного немає. Так само і ви для вашого покупця є єдиним джерелом для офіційного отримання первинних документів. Крім того, податкова, окрім документів, на підставі яких ведеться облік доходів чи витрат, може також запитувати і документи, на підставі яких нараховуються інші податки. Наприклад, податки на заробітну плату. Вона у вас може питати відомості про нарахування зарплати, накази і тому подібні інші кадрові документи, тому що ви за найману працю теж платите податок. Самостійно за порушення ведення кадрових документів податкова не штрафує, вони фіксують факт і передають цей факт в Держпраці, які вже можуть провести додаткову перевірку і накласти штраф. Сподіваюсь, що завдяки цьому відео ви змогли розібратися із тим, що саме вас будуть вимагати під час перевірки. Якщо це відео для вас було корисним, обов'язково ставте лайк. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково пишіть свої питання в коментарі, всі їх варто обговорити і побачимось з вами в наступних роликах.